Насправді те, що вчора вчинив московський патріархат, це дуже не церковне і не християнська дія. Вони, по суті справи, поставили себе поза повнотою православ'я, тому що вони проголосили, що вони не будуть спілкуватися з церквою, яка є для них мати, яка їм в 1589 році надала автокефалію, із якої так або інакше впродовж цих понад 400 років не просто спілкувалися, а й радилися церковні ієрархії. Тому це дуже-дуже нездоровий крок. Це такий крок, який залишиться плямою на репутації всіх членів синоду, які були при цьому, і які, мені здається, для тих з них, хто має більш або менш свідомо таку усвідомлення церковне, це для них велика наруга над їхньою совістю. Зараз, як неодноразово казали ієрархи Української православної церкви Київського патріархату і Автокефальної церкви, зараз має відбутися об'єднавчий собор, на якому ці дві церкви об'єднаються. До них можуть приєднатися ієрархи Української православної церкви Московського патріархату. І на цьому об'єднавчому соборі вони оберуть предстоятеля і, очевидно, обговорять статут нової церкви. Це, звичайно, займе якийсь час, тому що є організаційні, є ще різні проблеми.